Ну що, друзі, всім привіт. Поки триває повітряна тривога, поки комусь чешеться в одному місці і він живе з тими думками, щоб українці не могли спокійно жити, вирішив до вас вийти. Щоб подякувати, по-перше, ви дуже сильно підтримали мене вчора, коли я вас попросив пролайкати мою пісню, адже ну, чомусь так сталося, що особливо TikTok і Facebook почали блокувати мою нову пісню. От, що хочеться сказати? За багаточисленними скаргами мій TikTok заблоковано. Facebook спільнота поки ще жива, але так само скарги йдуть, і я не знаю, скільки то все протримається. Та що, у нас поки що є YouTube. Хочеться вас так само попросити зайти на мій YouTube канал, який має назву Коза Мар'яна ТВ. Там є ця моя нова пісня, яка має назву Кепські справи у Рузні. От, там так само її треба пролайкати, так само треба написати комент. І цю пісню мають почути якомога більше людей, мені так здається. Адже, ну не знаю, поганих коментарів я не читав. Всім подобається, всі кажуть, що вона їх підбадьорює в такий нелегкий час, дає наснаги жити і трішечки посміхнутися. Тож, друзі, якщо ваша ласка, зайдіть на мій YouTube канал і зробіть то, про що я вас щойно попросив. Це дуже важливо, повірте. Назавжди ваш Іван Ганзера. Люблю вас!